Доброго дня. Ви дивитесь обласне телебачення, і сьогодні в програмі «Діалог влади і громади» ми поговоримо про поточний стан міського бюджету і про плани міського бюджету на 2016 рік спільно з представниками від влади і представниками від громадськості. Отже, Юлія Слободяник, член громадсько-експертної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку бюджету, фінансів, обліку, цін та інвестиційної політики. Бобренко Віктор Анатолійович, експерт Центру політичних студій та аналітики. І Гончаренко Тетяна Петрівна, секретар Сумської міської ради. Вітаємо вас у студії. Отже, перед нами зараз дуже важка задача, насправді, пояснити дуже важкі речі максимально простими і зрозумілими для пересічних сумчан словами. Після Революції Гідності гостро стоїть питання співпраці органів місцевого самоврядування з громадським сектором. Фактично, це є таким дуже важливим інструментом, який дозволяє наблизити європейські стандарти в Україні. Отже, будемо намагатись цю важку тему розкрити максимально просто. І перше питання для того, щоб зрозуміти все-таки, в якому стані знаходиться зараз наш міський бюджет. Отже, з чого зараз наповнюється бюджет міський і в якому стані він знаходиться? Питання, власне, до вас, пані Тетяно. Дякую. Наш спільний кошик або спільний гаманець на сьогоднішній день, по моїм оцінюванням, знаходиться достатньо в такому гарному стані. Тобто ми сьогодні маємо позитивну динаміку надходжень до нашого бюджету. Є декілька позицій по перевиконанням, що загалом характерно для першого півріччя, слід сказати. Далі, може, динаміка трішечки зміниться, але все ж таки бюджет виглядає достатньо позитивним. Для більш допитливих глядачів я б хотіла б навести певні цифри. Станом на поточну дату до загального фонду міського бюджету надійшло майже 326 мільйонів гривень, що становить 58,6% до плану на рік. Сума перевиконання пропорційна до 1,12 на поточну дату становить майже 48 мільйонів гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року в співставних значеннях надходження власних доходів збільшилося на майже 71 мільйон гривень. В основному внаслідок надходжень акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів – це майже плюс 28 мільйонів гривень. Плати за надання інших адміністративних послуг – це майже 4,5 мільйонів гривень. Збільшення надходжень єдиного податку – майже 5 мільйонів гривень. Та податку на доходи фізичних осіб – майже 27 мільйонів гривень. Також державного мита – плюс 3 мільйони, земельного податку – плюс 3,5 мільйони та іншого. Із загальної суми надходжень з початку року майже 60% становить податок на доходи фізичних осіб. Майже 11% – це єдиний податок і майже 15% – земельний податок та оренда плати та інше. На поточну дату до спеціального фонду міського бюджету надійшло майже 30 мільйонів гривень, що становить 67% до плану на поточний рік та на 1,2 мільйони більше надходжень за відповідний період 2014 року в співставних значеннях. Надходження бюджету розвитку становить 3 мільйони 427 тисяч гривень, що відповідає майже 82% до планових розрахунків на поточну дату пропорційно 1,12. І також слід сказати, що станом на поточну дату до загального фонду міського бюджету надійшло 361 з невеличким мільйона офіційних трансфертів, що становить майже 100%, 99,4% до плану на січень-червень за розписом. А також до спеціального фонду надійшло 437,1 тисячі гривень. Тобто бачимо, що показники, планові показники трішечки покращені, перевиконуються, але динаміка може і змінитися на гірше, що в цілому фінансисти, як правило, і очікують. Зрозуміло. Питання, в принципі, те саме до експертів, власне. Як ви оцінюєте поточний стан дохідної частини міського бюджету? Тут перш за все, що треба людям завжди говорити, що складається. Бюджет – це надходження і видатки. Тобто частина дохідна і частина видаткова. То, щоб, хотілося, щоб люди знали, що більшість коштів в бюджеті, 544 мільйона, там взявся міський бюджет зібрати, тобто власні закріплені доходи, то із них десь відсотків 70-80, це найбільший податок, це податок на доходи фізичних осіб. Це, тобто, ті податки, які вчительки, медсестри, хто отримав, і, як кажуть у нас, чистими і грязними. Заробили 3 тисячі, значить 450
гривень ви відрахували в бюджет. Вони там розкладаються між міським, обласним і державним, але найбільше 65% іде саме в міський бюджет. Тобто, і тому не спішіть, я закликаю завжди людей, не спішіть чиновнику цілувати руки, якщо він каже, ось я зробив, цілуйте мені руки, то що я от і те побудував, і те зробив, і те. Ну правильно, але скинулись туди ми всі. Тобто ми всі скидаємося, ну якщо говорити там мотиваціями попередньої влади, да, у них там, коли банда керувала, то у них там є поняття, да, там по поняттям общак. От ми скинулись в общак, а не крисите ли ви з общака, так ми ще перевіримо. От, і якщо справді і в державному бюджеті зараз перевиконання, і в місцевих перевиконання. Чому так сталося? В першу чергу сталося тому, що розкручена інфляція, відповідно, десь там трошки збільшують зарплати, і відповідно відрахування збільшується. Там хай навіть це на 3 копійки, але в межах міста це виходить в мільйонах. От, друге, що треба там сказати, що і уряд молодці, ну там при всіх недоліках уряду, але в цьому плані, в чому молодці, чітко, як часики йде казна. Всі, хто працював з бюджетами ще 2 роки тому, знають, як це там, коли платили тільки зарплати, а все остальне там, вплоть до того, що бібліотеки підписку не могли купити, там нічого, ну, казна стояла. Тобто не йшли платежі. Зараз вони йдуть як часи. І це велика перевага, тому що можна планувати, я знаю, що ми раніше, коли навіть тендери досліджували, ну, бізнес закладає в ризики. Якщо ми вам зробимо там щось, да, щось побудуємо, там відреконструюємо, а ви нам заплатите через півроку, то ми зробимо це там, наприклад, не за 100 тисяч, а за 120. Ми страхуємо ризики, то що, ну, немає оборотних средств. То зараз вся ідея, як, ну, як то кажуть, часи. Дуже велика перевага в тому, що от частину акцизів спустили на місцеві бюджети. І місцевий бюджет вже там, ага, там близько 50 мільйонів хотіли зібрати, а зібрали вже 30 за півроку. Тобто ясно, що буде перевиконання, то що вже, ну, набагато більше зібрали. І значить, буде ще переділюватися бюджет, може, на серпневій сесії, тобто оці нерозподілені вільні залишки, які тепер будуть, вони будуть ділитися. З дохідною частиною, як би я сказав, що в усій Україні зараз краще, але, ну, дуже часто це від лукавого, тому що краще, тому що емісія, тому що інфляція. От, тобто, не було б щастя, да нещастя помогло. От, плюс, ну, в тій частині, де заморожені там у бюджетників заробітні плати, пенсії, от, обігових коштів у населення нема, проте бюджетам, як це не парадоксально, а легше. З наповненням. От, і інша частина бюджетів, тобто у нас 1 300 000 000 бюджет десь приблизно, да? То 550, грубо кажучи, ми заробляємо самі, решта субвенція. Великим подарунком від держави це те, що освітня і медична субвенція почти по 200 мільйонів капнула. І тепер ми маємо парадокс. Якщо у Мінаєва в 2013 році був бюджет, скажімо, розвитку 40 мільйонів, то зараз у Лисенка він 240 мільйонів. Тобто в 6 разів більше. Зовсім іншими коштами ми можемо оперувати, але відповідно це класно в тому, що можна більше чогось і зробити для громади. Інше вже, як, наскільки ефективно витрачаються ці кошти, то що 240 мільйонів то є, а як вони, ну, про це далі може. Поговоримо. Також бачення на це ж питання хотілося почути представників громадської експертної комісії. Я хочу проговорити для глядачів, що громадської експертної комісії це орган фактично незалежний, який є дорадчим органом Сумської міської ради, який контролює діяльність профільних комісій в міській раді. Власне, яке ваше бачення як громадської експертної комісії на дане питання, на стан бюджету? Ну, вперше ми своє бачення щодо доходної частини нашого міського бюджету висловили ще на початку січня, коли цей бюджет обговорювався і, власне, приймався. І саме тоді ми звернули увагу на те, що існує 2 таких дуже значних аспекти прийняття цього річного бюджету. Це, по-перше, це те, що така об'єктивна складова. Коли йшлося про значні зміни чинного законодавства, про значні зміни тих відсотків розподілу податку на прибуток підприємств і, відповідно, податку на доходи фізичних осіб, що, в принципі, не дозволяло дуже точно спланувати надходження, які ми очікуємо цього року, тому що оці зміни, вони, ну, вперше сталися і, відповідно, дуже складно їх прогнозувати в тих важких умовах, в яких знаходиться у нас зараз і економіка, і, відповідно, економіка нашого міста, власне. Це перша така об'єктивна група проблем була.
І друга, ну, на наш погляд, як саме громадська експертна комісія з питань бюджету, це така, ну, незначна, але доля суб'єктивізму була про визначення саме доходної частини нашого міського бюджету. Бо насправді зараз вона становить майже 1 400 000 гривень на рік. І, відповідно, це дуже значні кошти, які можна витратити дуже там ефективно, бачно на розвиток нашого міста, враховуючи всі проблеми, які існують на сьогоднішній день. Але все ж таки надходження цих доходів, і не лише доходів, взагалі надходження до міського бюджету, залежить багато в чому і від того, як влада і управління державним в нашому місті, як воно поставиться до витрачання цих коштів. До їх можна зібрати частково, а можна зібрати з перевиконанням, як це зараз відбувається, і, відповідно, не отримати очікуваних від цього вигід. Ну, і я повністю згодна з Тетяною Петрівною щодо того, що дійсно є така практика і підтверджується багаторічно не лише українська, вітчизняна, а й в інших країнах, що перша половина року, вона завжди більш позитивна, ніж друга, то, відповідно, перевиконання, яке ми отримуємо зараз, не завжди обернеться повним виконанням бюджетних надходжень на кінець року. І ще один такий важливий аспект, я хочу додати, що крім запланованих надходжень на цей рік, ми мали на початок 2015 року вільний залишок коштів бюджетних, який становив майже 105 мільйонів гривень. Це дуже значні кошти. Вони за чинним бюджетним кодексом України є також джерелом поповнення міського бюджету. Тобто це та частина коштів, яка вже там сформувалася на цих залишках, і відповідно вона також має витрачатися на потреби міста, на потреби наших громадян. То, відповідно, очікуємо, що буде далі. Спрогнозувати достатньо складно, але бачимо, що всі тенденції, про які колеги говорили, вони такі є. Знаєте, от хотілося б додати, що да, збирається там, от у нас там більше, ніж півмільярда збирає, місто саме збирає. Проте могло б збирати більше. Да, на ПДФО, на податку доходів фізичних осіб, там, ну, вже як запланували, так, як правило, і буде. Де махінації можуть бути, і бувають вони не тільки в Сумах, а в будь-якому місті взяти там в Україні. Тобто, де можна змахлювати? На податку за землю, тобто, простить комусь податок цей, як у нас прощали суми Хімпрому, да, там, вроді менеджмент Фірташа сидить, Фірташ должен заплатить 28 мільйонів, але приходять на сесію, плачуть, що ой, ми бідні, криві, сліпі, от ми на грані банкрутства, простіть нам 50%. І Сумська міська рада там половину боргу їм скашує, там 14 мільйонів. Потім мене мінає, там, Вітьок, ти розумієш, гроші в бюджеті нет. Так, а я скажу, де взяти. От ви відмінюєте це рішення, і у нас плюс 14 мільйонів. Або так само на майну ми не добираємо, на майну страшні, колосальні гроші. То, що можуть прийти громадська організація за гривню в год снять, а це фірма там «Рога і копита», ну, яка назвалась громадськими організаціями, там діти лейтенанта Шміта, а потім вони так же саме удачно можуть ще і приватизувати це приміщення, і, пожалуйста, сходіть в шкварки. А комусь, якщо сказати, що за 600 тисяч гривень воно було приватизоване, при його десь ринковій вартості в 6 мільйонів, тобто, люди, ви розумієте, скільки грошей в бюджет не дійшло, але дійшло комусь в карман. Поки ми не заглибилися сильно, я хотів повернутися щодо питання, яке також ви піднімали, от, власне, це вже зачепили питання освітньої медичної субвенції. Наскільки вона ну, покращила або погіршила стан міського бюджету, на ваш погляд? Ну, держава, як правило, надає субвенцію для утримання цих двох галузей, але ці субвенції, вони не є достатніми для того, щоб покривати повністю потреби цих двох галузей. Ну, я думаю, що це характерно не тільки для нашої країни, бо ці галузі, дійсно, вони є такими витратними. Охорона здоров'я, мені здається, взагалі меж їх потреб не існує, да? Тому що, по-перше, постійно прогрес забезпечує необхідність використовувати все більш сучасні технології, які є більш вартісними і так далі. Забезпечити на 100% потребу цієї галузі взагалі, на мій погляд, абсолютно неможливо. Проте все одно держава нам надає лише частково закріплення, це, по-перше, заробітна платня всіх працівників освітньої і галузі охорони здоров'я, це плата за носії, енергетичні носії, да, і частково на придбання медикаментів, якщо по галузі охорони здоров'я, частково витрати, там, які пов'язані з наданням медичних послуг. Але в цілому сказати, що ми задоволені тим, як держава нам компенсує ці видатки, то ні. Нам з місцевого бюджету необхідно
необхідно додавати і додавати. І хочете сказати, що сьогоднішній бюджет, він-то хоч і виглядає так в грошових одиницях, да, так, ого, майже 1,5 мільярда. Але якщо говорити про купівельну спроможність цих, да, якщо от Віктор каже про те, що сьогодні є майже там більш ніж 200 мільйонів, які можна витратити на капітальні видатки, тобто на той самий фонд розвитку, то купівельна спроможність цієї гривні вже дуже сильно змінилася. І 40 мільйонів, які були у 2013 році, наприклад, їх можна було освоїти і отримати набагато більше послуг і набагато більше користі для міста, ніж ті 200 мільйонів, які сьогодні. Тут ви також маємо це зазначати. Тому дійсно, сьогодні ми нібито оперуємо набагато більш ємним бюджетом. Але, ну, я думаю, що сумчани можуть оцінити, що дійсно сьогодні міська влада повертає податки, які сплатили наші громадяни, які ми сплатили, вона повертає у вигляді тих же самих капітальних вкладень, тих же самих доріг, вулиць, освітлення скверів там і так далі, тому подібне. Да? То сьогодні, дійсно, в цьому році, я думаю, що ми спрацювали всі разом, разом із експертами, які пильнують за тим, як ми здійснюємо видатки, разом з тим, що активізувалися громадяни. Да? Ми в цьому році, ну, по меншій мірі, в першому півріччі спрацювали, я думаю, всі гарно. Юлія, чи згодні ви з думкою міськради от з приводу субвенції безпосередньо? Чи є у комісії якісь інші бачення? Ну, щодо субвенції, то дуже складно сказати з приводу того, гірше чи краще, так ви поставили питання. Справді, проблема в чому? Ці субвенції цього року виділили вперше. Тобто, до цього дня не було такої практики і, відповідно, нібито вони спрямовані на те, щоб покращити використання цих коштів на місцях і з державного бюджету виділені. Але, як зазначає Тетяна Петрівна, насправді дуже велика проблема з цим виникає, коли перераховані всі оці обов'язкові складові, ну, щоб було зрозуміло нашим слухачам і глядачам, відповідно, заробітна плата медиків, там якісь речі, без яких взагалі нічого цього не функціонувало, теж саме стосується освіти. Але залишаються речі, які, ну, ми знаємо, що це дуже проблемні взагалі напрями соціального розвитку, тобто і освіта, і охорона здоров'я, завжди вимагають якихось додаткових коштів. У зв'язку з інфляцією збільшилися витрати на придбання ліків. Відповідно, звертаються, щоб поновити або додати певну частину коштів для того, щоб можна було придбати оці безкоштовні ліки для тих, хто користується пільговими рецептами. Так само треба покращувати надання цих послуг і, відповідно, придбавати певне обладнання і щось робити з енергоефективністю, з енергозабезпеченням цих закладів і освіти, і охорони здоров'я, які, безумовно, потребують модернізації, тому що, насправді, дуже складно сьогодні говорити про економне витрачання коштів субвенції, якщо говорити про те, що ми нічого не робимо для того, щоб в майбутньому скоротити витрати на енергоресурси, на теплозабезпечення, електричне і так далі. Тобто все це дуже такий складний блок проблем і, на жаль, цього року у нас не відбулося такого дуже позитивного діалогу з представниками і медичної галузі, і освіти для того, щоб все ж таки забезпечити на майбутнє, на 2016 рік якісь бачення, як, власне, потрібно використовувати ці кошти субвенції, що ми отримуємо з державного бюджету, для того, щоб якісно покращити оці результати і, відповідно, роботи цих галузей. Тому я думаю, що цього року це такий був перший крок і перший експеримент, а далі ми будемо з цим більш детально працювати і якась користь громаді від цього має, безумовно, бути отримана. Будь ласка. Якщо говорити, то більшість громадян не розуміє, ну, в принципі, є трансферти, міжбюджетні трансферти в даному випадку бувають або дотації, або субвенції. Дотація – це, наприклад, якщо на пальцях розказувати, коли вам там Київ каже, ви візьміть там, ну, от, наприклад, там, нате 100 гривень і ні в чому собі не відмовляєте, да? Це дотація. А субвенція – це нате 100 гривень, але потратьте тільки там, наприклад, там, на водку і сільодку, да? Там, а на рідіску і капусту не можна. От, і на конфети як ото, бабам цвіти, дітям морожена, теж не можна. Тільки от вона цільова. В цьому плані субвенція, вона розраховується. Вона, от, ця ж сама освітня субвенція, вона розраховується по формулі. От, наприклад, там для міст обласного підпорядкування це 8080. Помножили на кількість дітей, бахнули субвенцію. Як ви вже витрачаєте, і що от Юлія каже, що можна, ну, тут в сумах, в принципі, більш-менш збалансовано і класно. Але от для сільських, наприклад, районів, да, якщо
якщо ми бачимо, от, вартість навчання одного учня в Сумах там 8 тисяч, в Лебедині ще менше, там 7500, наприклад. От, а вже там в Лебединському районі це там 16 тисяч, в Сумському 14, в Глухівському 14. Тобто у нас діти, дитину, яку учать погано там фізруку чи англійській мові, але ще й ми переплачуємо вдвічі, да, на цю дитину, і це погано. Тобто для них це урок, якби ця субвенція, що скорочуйте мережу, оптимізуйте, вводьте програму «Шкільний автобус», закривайте неперспективні школи, везіть дітей в цих. Тобто субвенція дає якби можливість рухайтесь далі. Для нас ще тут, і ми працюємо, що, от, наприклад, єдине місто в Сумській області – це місто Суми, яке ще уряд назвав це так красивим словом – реверсна дотація. Але це фактично виїмка. Суми заробляють, і 55 мільйонів в Київ взяли і висмикнули. Нам би ці 55 мільйонів ні разу лишніми не були. Ще яка субвенція проходить, і отут, от, ну, ми ж критикуємо уряд там, де треба критикувати, де треба похвалити, треба похвалити. Ми отримали 108 мільйонів субвенцію інвестиційного розвитку, де, наприклад, Суми виграли 20 мільйонів на колектор, де там Конотоп і Ахтирка виграли на добудову лікарень, які стануть колись основою повітових лікарень. Тобто гроші прийшли в область і діляться в області. А раніше, як було, ще 2 роки тому, да? Тобто ви відвозите откат туди, процентів 20, тобто 20 мільйонів привезли в Кабмін, 100 мільйонів на завтра отримали і тратьте, як хочете. Було ж таке? Було. Ну, це якби на камеру ніхто не каже, але всі експерти про це знають, що при тому режимі було так. При цьому це стало більш відкрито і прозоро. І це хорошо, це правильно. Так і має бути. Тільки ми маємо ще й далі, ну, в цьому напрямку рухатися. Для мене, і от чому ми от наголошуємо, що має бути прийнятий бюджетний регламент, щоб, грубо кажучи, раніше як? Сидять і десь у мера там розчехляють, да, що, як ділять бюджет, да, по статтям. Да, то тепер, стоп, давайте я, Віктор Бабиренко, підсяду і теж там свої 3 копійки вставлю. Тобто пустіть нас, як громадських діячів, ми вам лишнього не скажемо. Ну, ми вже перейшли якраз від наповнення до розподілу. Власне, знову ж, у нас такий трохи формат дебатів вже виходить. Власне, за якими критеріями керується орган місцевого самоврядування при розподілі бюджетних коштів? Ну, якщо говорити взагалі-то технологічно, як це відбувається, да, то перш ніж відбудеться розподіл коштів, то розпорядники коштів, такі управління, як охорона здоров'я, освіта, там, соціальний захист, там, управління капітального будівництва або та інше, да, вони збирають пропозиції, обробляють їх і в підготовленому вигляді аналітичної записки вже подають до фінансового департаменту. Там вже відбувається, знову ж таки, аналіз потреби, і потім цей аналіз потреби переростає в пропозиції виконавчого комітету. Виконавчий комітет розглядає це на своєму засіданні, аналізує, думає, чи дійсно потрібно, чи не потрібно, вносить якісь поправки, переглядає і в своєму рішенні подає вже на розгляд планово-бюджетній комісії. Планово-бюджетна комісія, там депутати разом із громадською комісією, вони знову ж таки переглядають, аналізують, чи потрібні, чи не потрібні такі видатки, чи треба фінансувати, там, наприклад, таку там, реконструкцію, капітальну реконструкцію тієї дороги, чи іншої дороги і так далі. І після цього все це виходить вже на засідання міської ради. Сумська міська рада, вже попередньо розглянувши, депутати попередньо розглянувши в своїх комісіях, вони вже розуміють, що відбулося, де пройшло фінансування, передбачається фінансування того чи сього. Але, звичайно ж, я розумію, що всім цікавий вплив. Да? Хто, коли впливає на появу тієї чи іншої строчки в бюджеті? Чому капітальний ремонт тієї вулиці, а не іншої вулиці? Да? То, звичайно ж, відповідно до всієї цієї технології, відповідно до всієї цієї процедури, депутат має місце впливу на цей процес. Депутат може, як ну, певною мірою гарний господар того району, від якого він балотувався, він може лобіювати інтереси свого округу. Він може казати, що ну, от вулиця там Миру ну, вкрай потребує ремонту. Вже там 7 років чи 45 років не було того ремонту. Да? І так далі. Таким чином він впливає і доводить свою думку, апелює до своїх колег з тим, щоб підтримали його. От. Але попередньо все ж таки соціально-економічний аналіз відбувається, ще починаючи з тих управлінь, які відповідають за ту чи іншу галузь. Ну, от зараз згадали якраз от про бюджетні регламенти, які зараз збираються впровадити, да, для формування бюджету. От питання до пані Юлії, власне, чи наблизять от прийняття даних регламентів бюджет до громади і громаду до формування бюджету? Дуже гарне питання. Насправді, ми цими питаннями почали опікуватися, як тільки приступили до виконання своїх обов'язків, як громадська експертна комісія. Бо насправді, я хочу пояснити для наших глядачів,
чинне законодавство в Україні – це бюджетний кодекс, який у нас закріплює всі операції, що мають відбуватися з бюджетними грошима. То, відповідно, бюджетний кодекс України, він не передбачає чіткої регламентації, тобто чітких прописаних норм, як правильно скласти, в які дати, кому затвердити цей бюджет. Є певні загальні для всіх вимоги. Ми знаємо всі, що з 1 січня по 31 грудня року бюджет має бути, відповідно, за ці дати відбуватися, тобто наповнення і витрачання коштів. Але яким чином планувати, яким чином подавати оці запити, яким чином врахувати інтереси громади, все це залишено на розсуд місцевих влад. І, відповідно, цей процес у нас не має такого регулювання. Взагалі, ми стикнулися з тим, що, наприклад, коли в січні місяці, згідно з чинного законодавства, приймається поточний бюджет на поточний рік, ми ще не маємо аналізу того, як відбулося все це в минулому році, чи виконали заплановане, чи не виконали, які вулиці відремонтовані, якщо ближче до громадян, куди витрачені власне ці кошти. І, відповідно, не маючи інформації для того, як, про те, як витрачені кошти попереднього року, ми не можемо ефективно спланувати і зробити щось цього року, тому що ми не знаємо, чи потрібно ще виділяти додатково кошти на те, щоб завершити певний об'єкт. Чи, можливо, вже можна переходити до фінансування іншого? І я повністю згодна з тим, що бюджетний регламент, він би як окремий документ, який має бути розроблений і прийнятий нашою місцевою владою, він би дуже допоміг саме оцей процес закріпити і зробити його прозорим. Тобто для того, щоб громадяни побачили, до якої дати формуються оці запити, де ми можемо, до якої дати, до кого звернутися, які свої пропозиції подати, як це буде прийнято або не прийнято, щоб потім спитати тих депутатів, які, відповідно, голосують за цей бюджет. І тут я хочу сказати, що вперше, мабуть, і в Україні у нас цей діалог відбувається з початку цього року, діалогу такої влади і громади, да, як тема нашої передачі. Відповідно, і щодо того, як зробити цей процес більш прозорим, як розробити такий регламент, який би влаштував всіх, тобто він би був в межах чинного законодавства, і депутати могли його виконати з свого боку, там, шляхом голосування за нього своєчасно. І, відповідно, департаменти міської ради могли б своєчасно все це запланувати і, відповідно, всі інші підрозділи, які мають витрачати ці кошти, щоб вони їх витрачали правильно, своєчасно і на користь громади. Це, в першу чергу, те, що цікавить нас. І тут я хочу додати дуже таку, ну, цікаве останнім часом напрям дуже часто обговорюється. Ну, поки що серед науковців і серед тих, хто опікується цими проблемами, але все ж таки йдеться про проблеми громади, тому я хочу про це сказати окремо. Є поняття партисипативного бюджету, про який ми вже з колегами і сьогодні говорили, відповідно, що таки дуже складна назва, але вона говорить про те, що громада, в принципі, має брати участь у процесі формування бюджету свого населеного пункту, місця, мікрорайону і так далі. Полягає в тому, що не депутати, не лише хтось зверху вирішує, як наповнювати цей бюджет, як витрачати кошти, які вже в цьому бюджеті сформовані. І участь громади, вона не на папері записана, а вона відбувається, власне, певним там різними шляхами. То, відповідно, ми останні півроку, будемо говорити, ми намагаємося перетворити цей процес формування нашого місцевого бюджету, бюджету міста Суми, на саме такий процес, який би нас привів в кінцевому підсумку до партисипативного бюджету. Тобто, щоб частка коштів, відповідно, витрачалася на користь громади з погодження громади. Я дуже коротенький приклад наведу, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Наприклад, всі знають, що у нас дуже велика проблема з освітленням в місті. Да? Тобто, не всі вулиці в нас освітлені. Ті, що освітлені, вони, ну, тільки зараз переходять на тип освітлення, який дозволяє говорити про енергозбереження, тобто це інший тип лампи, не розжарювання, а відповідно там, ну, сучасні, да, типи. Яким чином переобладнати всі ліхтарі, ніхто не говорить, тому що це великі кошти, але вони дозволять зекономити і на електроенергетиці, і відповідно вони дозволять побачити громадянам користь від того. Тобто будуть освітлені вулиці, освітлені в тих місцях, які є небезпечними, ну, які потребують цього. Відповідно,
з чого починати, як закладати в цей бюджет, депутати про це не говорять. А громада сформувала своє бачення, долучили до цього процесу експертів, провели експеримент, зафіксували все це з точки зору документів, тобто все це дуже чітко було проведене. І вони мають свою пропозицію до влади. Яким чином, як краще почати, за який термін все це може бути переобладнано, це не рік, можливо, 2-3 або більше, і так далі. Тобто влада, якщо дослухається до пропозиції громади, то відповідно в кінцевому підсумку отримують ефективний розподіл коштів, і вони почують громаду і витратять ці кошти на користь громади. І так можна говорити про будь-які проблеми, які виникають у містян. А не для того, щоб це відбулося, містян треба почути. Саме тому в нас дуже зараз багато, велика кількість ініціатив громадських формується з цього приводу. Ну, наприклад, така в нас з'явилася ідея дуже давно сформувати громадську ініціативу «Нам тут жити». Тобто люди, які зацікавлені в тому, щоб місто розвивалося, щоб громада отримувала ті послуги, які вона хоче отримати від нашої влади. Відповідно, будуть проводити обговорення широкі оцих проблем і щодо бюджетного регламенту, і щодо партисипативного бюджету, щодо проблем ЖКХ, освіти і так далі. І маємо провести такий захід, який ми плануємо на 1 серпня, то відповідно громада може взяти в цьому участь і саме впливати на владу, на депутатів, на тих людей, які підуть у депутатство, для того, щоб отримати якісний, красивий, гарний послуги в нашому місті. Ну, звучить доволі таки перспективно, позитивно і начебто так багато на що є сподівання. Віктор Анатолійович, на вашу думку, чи є якісь підводні камені в даній процедурі? Я скажу по-простому. Дивіться, так, щоб було, ну, багато людей путаються, там, патерналізм, там, парсипативне, там, от просто на пальцях, да? Як має формуватись видаткова частина бюджету міста? Так само, як в сім'ї. От, то есть, якщо в сім'ї при пам'яті, перше, що думають? Думають про безпеку. Щоб унітази, я звиняюсь, слів работал, да? Щоб скрещене текло і замок був вставлений. То есть, перше, безпеково. От ми формуємо, от у нас є 250, наприклад, чи 300 мільйонів на наступний рік, і ми плануємо їх розписати. 300 мільйонів. Окей, де у нас там, грубо кажучи, криша тече, або там слівня работає, да? Друге, якщо у нас безпека вже закрита, що ми думаємо? Ми думаємо, як в нормальній сім'ї, що вкладаємо? В майбутнє сім'ї, це значить в дітей. Значить освіта, і тому субвенції не вистачає у нас на позашкільну освіту. Ну, ми не жаліємо патронів. На гуртки, на ще що, щоб діти бігали. Знову ж, якщо нам якісь об'єкти робити, у нас зараз всі кинулись дітські ці робити качельки в дворах, а ніхто не думає, що діти ж виростуть, їм стане 13 років, і вони побіжуть зразу за пивом, чи ми їм запропонуємо, може, футбольний майданчик тут же ж. От, тобто, от для мене, що мені треба не Євродвір, а треба десь хоча б на три здорових будинки, якийсь футбольне поле 22/42. От, я думаю перспективно про дітей, про майбутнє. Третє, що ми думаємо в сім'ї? Якщо у нас там аутистія, інсульт, все, все кидаємо і все, не жаліємо на пілюлі грошей, да? І тут так само, щоб ліфти в реанімації стояли, щоб ще що, а потім уже Євродвор. От, і тільки, от, ну, як четверте, вже як ото у Льоні Голубкова, куплю жені сапоги, да? Тобто, якщо у мене в сім'ї все добре, ми вже плануємо подорож в Болгарію. Боже упаси, не в Крим, да? От, от так от планування. То так і в бюджеті. Давайте я підсяду, і ми всі напишемо всі свої, як любив казати незабвенний Мінаєв, хотєлки, хотюнчики написали. Хтось хоче ще. І дайте я допишу на цей там великий ватман, я допишу. Наприклад, я, Віктор Бабуренко, хочу, щоб був скейт-парк для молоді, да? І щоб було там 10, вони стоять там по 800 тисяч міні-футбольних полів 22/42. Я хочу 10. Дайте оце мені 7 мільйонів 10 майданчиків, і ми зараз розставимо, щоб не всі ж в одному мікрорайоні, то що це особа приближена к імператору, якийсь депутат, да, і ми всі 7 засунемо один. А десь рівномірно розкидаємо 7. От, потім подумаємо там, ага, у нас в усіх лікарнях ліфти в реанімацію є, щоб потім мене дві санітарки, коли несли, не уронили два рази, правильно? От, я думаю, точно так же, як в сім'ї, про безпеку, про ще щось. І якщо за такою формулою, безпека, діти, охорона здоров'я, а потім хотєлки, то у нас, як при тому ж незабвенному Мінаєві не було, що у нас
вход в парк один, а стоїть три красивих этих самих ажурних, куди лупанули 2 мільйона. А зачем? А к чому? Тобто для мене зараз понятно, коли в домі розруха, не до Єврофонтанів, не до реконструкції театральної площі. Давайте закриємо ті дірки, які потрібно закрити. І отут ми говоримо не про результативність, а ефективність, тому що це різні речі. От кошти повинні бути ефективно і ефективно по якійсь формулі, яку ми дуже чітко пропонуємо. І ще раз, безпека. І того, а давайте попросимо на колектор субвенцію в державному бюджеті. Стоп, ребята, це 38 мільйонів, які, якщо хтось не знає, там у нас на дальньому Інтері, якщо ми не замкнемо, у нас, грубо кажучи, дві вилки, а третій немає. І десь, якщо у нас обрізає, у нас Алчевськ. У нас полквартала на дальньому Черепі, на дальньому Інтері. Може просто зимою стати, не дай Бог. І того цей колектор треба зробити. 38 мільйонів, ну їх же ж видно не буде. Це ж, по суті, в землі. От, ну його ж треба зробити, хоча не похвастаєшся цим нічим. Проще, тобто, понятно, що об'єктивно перед виборами владі хочеться показатися. Дивіться, скільки ми зробили всього, красоту навели. Цілуйте руки. А з іншого боку, ну експерти, ми ж то розуміємо, що треба, ну і це треба, і красоту, і шик треба наводить, да? Але коли у нас в реанімаціях всі ліфти є, і томограф в городській больниці, куплений за 10 мільйонів, ми не пожаліли патронів, щоб купити і щоб робити ранню діагностику. Там чи ще на щось. От, чи на ті ж самі. Тобто я тепер, я кажу, що там якщо всі, хто ітиме в депутати, хто не напише на своїх знаменах, що 10 майданчиків міні-футбольних плюс скейт-парк, то я ту партію прокляну тут же. Зрозуміло. Виявляється, я так трохи навіть простіше стало і зрозуміліше, але тим не менш. Є ще таке питання, говоримо, існує вже давно проблема про рівень корупції на закупівлях безпосередньо, які відбуваються. Так от питання таке, чи впроваджує якісь заходи міська влада для попередження от таких корупційних проявів на етапі закупівель? Ну, тут знову ж таки Віктор Анатолійович, я думаю, прокритикує нас або не, або навпаки похвалить. Дійсно, сьогодні ну, багато нарікань на те, що при тендерних закупівлях є якась непрозорість, є якісь можливі корупційні дії і так далі. Ну, враховуючи нашу довгу історію, то ми знаємо, що так і було раніше. Але сьогодні, на мій погляд, в цьому вже майже немає ніяких підстав говорити про можливу корупцію. Сьогодні все настільки публічно, настільки все висвітлюється, і кожен, хто бажає поцікавитись, він має абсолютно повний доступ до всієї інформації, яка є в тендерних закупівлях. Про вимоги тендеру, про ті пропозиції, які подаються. От, при прийнятті рішення, я думаю, що тут є суб'єктивність певною мірою, яка от може розцінюватися як там прояв корупції або зацікавленість в тому, щоб та чи інша особа або то чи інше підприємство перемогло. Але це суб'єктивність, я думаю, що в непрозорості тут уже нас ніхто не прикне, в невисвітленні всіх вимог щодо тендерної документації або до тих об'єктів, які виносяться на тендерні торги, або там ще таких процедур, то тут немає. Ну, вже ну а про суб'єктивність, ну тут... От, скажімо так, да, якщо ми перевіряємо закупівлі, скажімо, порівняння Сум і Харкова, це різні речі. В Харкові там Клондайк, Ельдорадо, там все в Кернесі. От, у нас набагато то, звісно, простіше. Мало того, у нас школи зробили децентралізацію, і це стало краще. Тобто в освіті явно харчування краще за менші гроші. Тобто тут якби успіхи в міської громади є. Проте, от що ми бачимо зараз факти? Ми бачимо, п'ятий раз год ми не можемо, рік ми не можемо провести тендер по закупівлі тролейбусів. Для мене це що? Якщо п'ять раз зриваються торги, то це значить діє якесь лобі, яке налаштоване на маршрутчиків. Да? Тобто, щоб забезпечити їм комфортні умови. От, ну, для мене це як уже як на рівні вже змови. То що як це, блін, ну так виженіть тоді директора, розпорядника коштів, який не може 5 разів підряд провести тендер. Тобто тендер злетів. Потім у нас уход від тендеров, у нас 25 мільйонів на благоустрій в місті є, оці ж євродвори, ну плитку власне і послуги, ну, в общем, закупити і викласти її. Всі закупляють, ну,
одної фірми. Всі 25 мільйонів. Ну, двір номер там такий-то, по вулиці такий-то, 900 тисяч, а тендер з мільйона. Тобто тут 990, тут 950, тут. Тобто всього, а всього виходить, хоп, на 16 мільйонів тільки раз. От, ну це 17 чи 16 різних об'єктів, ну по 900 тисяч. Тобто для мене це явно уход від тендера, для того, щоб дати своїм без тендера, то що так, ми ж можемо договоритися, там, Діма, ну і трошки занесеш, да? А так, якщо конкурс, то хтось може сказати, окей, ребята, треба тендер проводити, от ці готові за 990 тисяч. А хтось заходить, каже, а ми готові за 900 тисяч, а хтось, а ми за 800. О, і той, хто за 800 ту ж саму роботу готовий зробити, хай робить. Так що в порівнянні з іншими, і я би злукавив, якщо б сказав, що суми гірші, суми кращі. От, проте певні тенденції є, тобто по сриву тендеров або по уходу від тендеров. Ну, по тендерам, якщо дозволите, ви не дуже правильно говорите. Тендер то проведені по тролейбусам. Вони проведені були. І були визначені переможці. Але те, що вже переможець відмовляється від виконання своїх обов'язків, оце є питання. І тут я знаю, що Сумська міська рада в особі Електротрансу вона зверталася до правоохоронних органів з вимогою все ж таки притягнути до відповідальності цього. Ну, тут уже суб'єктивно або чи об'єктивно, а ви розумієте, що переможець відмовляється від виконання своїх обов'язків. Тендер був проведений. Чому? Можна ще додати? Дуже сильно зацікавлені ми в придбанні цих тролейбусів. Я знаю, що особисто міський голова, він перемовини вів після того, як був проведений тендер, він неодноразово, ну, на моїй пам'яті разів 15, мабуть, він проводив перемовини, що все ж таки тролейбуси були поставлені нам. Але відмовляється переможець тендеру. Специфічна проблема. Специфічна проблема, але вона характерна є для всієї України. Сьогодні з нашими виробниками ніхто не хоче співпрацювати, бо вони не поставляють не тільки для нас, вони не поставляють для багатьох таких міст. Щодо саме тендеру, щодо закупки тролейбусів, тут насправді є ще один пласт питань. Наші громадські експерти, які належать до комісії по транспорту, вони займалися цим і дуже ретельно перевіряли всю документацію і відповідно надавали свої поради, як краще сформувати тендерну пропозицію для того, щоб вона дійсно відбулася. Щоб не просто було формально на папері зазначено, що тендер відбувся, але тролейбусів ми не побачимо. І я знаю, що наші активісти зверталися декілька разів офіційно і до керівника Суми електротрансу, да. І відповідно зверталися до міської влади з пропозицією абсолютно чіткою прибрати вимогу щодо сертифікації оцих тролейбусів з тендерних вимог. Тому що насправді, коли цю пропозицію не прибрали, ми отримали результат тендеру, він відбувся. Є укладений договір, але він не виконується, і ми, в тому числі влада, вона не може ніяк вплинути на цей процес, на те, щоб тролейбуси були поставлені. А тут дуже важливо звернутися до попередньої нашої тези, яку ми говорили. Спливає час, і відповідно збільшується вартість тих тролейбусів, якщо ми могли в минулому році придбати їх, відповідно, 15, цього року вже планували 9, а зараз ми взагалі невідомо, скільки ми зможемо їх отримати фактично, виходячи з економічної ситуації в країні. Тому я хочу сказати, що прозорість певна відбувається, але все ж таки головне, щоб влада не лише показувала нам всю інформацію, викладала в доступному вигляді, але й те, щоб вона ще й отримала цей зворотній зв'язок від громади, щоб вона почула і якісь певні дії, які рекомендовані цією громадою, все ж таки вживала. Тоді ми отримуємо результат, а не лише якісь, ну, на папері записані дії. Зрозуміло. Ми говоримо про те, що все-таки громада буде впливати на формування бюджету, тому перше прошу відповісти вас на наступне питання саме представника громадської експертної комісії. Власне, які перспективи міського бюджету 16-го вже року, які плани, які ваші дії безпосередньо будуть, скажімо, вчинені в цьому плані? Да, це дуже складне питання, тому що насправді громадські активісти, вони є в певному сенсі оптимістами, але в певному сенсі іноді отримують такі песимістичні настрої, тому що насправді ми намагаємося з різних боків все ж таки пропозиції свої давати для того, щоб спростити цей процес, для того, щоб зробити його більш прозорим, і для того, щоб все, що не вдалося нам зробити у 2015 році, щоб все ж таки
які, ну, якісь намагання закласти на 2016 рік. Тому ми хочемо зараз формувати, ну, не хочемо, ми дійсно їх формуємо, певні пропозиції, які дозволять перед тим, як депутати остаточно будуть приймати рішення за якийсь проєкт бюджету, щоб вони врахували ті недоліки, які були зроблені попередні роки, для того, щоб їх позбутися. І, відповідно, вони намагатимуться і надалі прислухатися до громади і все ж таки почути ті запити соціальні, які вже на сьогоднішній день існують, які сформовані, і покращити видаткову частину бюджету. Хоча в нас є пропозиції щодо дохідної частини бюджету, і, відповідно, я думаю, що якщо все ж таки буде така, ну, улюблена у нас зараз вираз, політична воля прийняти бюджетний регламент, запропонований громадою, в тому чи в іншому вигляді, це буде, можливо, окремий документ, ну, тут спілкуємося. Да. Відповідно, якщо вони приймуть цей бюджетний регламент, то у нас спроститься процес, він буде прозорим, і ми все ж таки будемо, відповідно до цього вже прийнятого бюджетного регламенту, співпрацювати з владою і вирішувати ті питання поточні, які виникають. Я думаю, що все ж таки в нас, ну, так, скажімо, оптимістичні прогнози на 2016 рік, якщо буде прийнятий цей бюджетний регламент, бо він дозволить нам зробити те, що ми не можемо зробити в тих умовах, в яких ми зараз працюємо. Бо насправді, я додам трішечки, дуже складно говорити про те, що треба на щось витратити гроші більш ефективно, коли вас почули, а зворотніх дій ви не бачите. Тобто, ну, останній такий дуже значний приклад, на мій погляд, на останньому сесійному засіданні було виділено кошти більше 100 тисяч на придбання лавочок. Та? Відповідно, чи потрібні лавочки в нашому місті? Звичайно, потрібні, та? Бо хочеться, щоб красиве було місто і все. Але виділення коштів на ці лавочки не обговорювалося на планово-бюджетній комісії. Експерти про це не чули, вони не змогли вплинути на рішення. Ну, і ціна, можливо, і позитивно. Відповідно, ми здивувалися, коли це побачили вже в сесійній залі. І, відповідно, ну, не дуже корисні такі дії для громади, тому що краще все ж таки узгоджувати, можливо, ці кошти можна було витратити більш ефективно на щось інше, а не на такі передвиборчі обіцянки прикрашання міста. Чи будуть ще якісь, крім регламентів, пропозиції, власне, від вас, можливо? Да. Я закликаю всім, тобто давайте всі випишемо всі, все, хто що хоче, от, а потім будемо ранжирувати, що це в першу чергу, це в другу, а це в третю. Тільки тоді ми зможемо, щоб у нас не вилізли лавочки десь там посередині года. Тобто давайте вже, якщо планувати, то десь планувати все, що хто захоче, і ви можете своє там. Ви за скейт-парк, да, для молоді. О, все. Дмитро Тищенко вписав скейт-парк там, типу, а при ранжирі він там вийшов у нас на там 15-й позиції, а всього ми 20 фінансуємо. Все. Ну, власне, і прошу вас також прокоментувати про плани міського бюджету. Це дійсно, це є бюджет участі, або як в Європі його називають, партиципація. То коли громадяни приймають більш активну участь, не тільки в вигляді там депутатів або працівників виконавчих органів, але дійсно приймають участь у розподілі деякого, ну, відсотка там бюджету. Да? Це не говорить про те, що абсолютно весь бюджет, такого немає в жодній державі, де абсолютно весь бюджет розподіляється на основі такої участі. Да? В деяких країнах там виділяються там 1% від бюджету, наприклад, на те, щоб розподіл відбувся отак, як каже Віктор. Да? Ранжуємо там скейт-парк, лавочки, там то, що там, то кому-то цвіточки, кому-то качельки, кому-то що-то. І таким чином, і потім на основі голосування, до речі, яке відбувається в електронному вигляді в деяких країнах, особливо от в Польщі, я буквально на тому тижні повернулася, де вивчала якраз те, як працює бюджет участі, як саме на які проекти і як взагалі то визначити потім. Да, наприклад, Віктор каже, я хочу там цей для футболу або там скейт-парк, да? От. А я хочу, щоб була якась галявинка, де б квіти росли. Да? Хто з нас має перемогти в даному випадку? Він чи я? Да? Як визначити, хто? Хто, який проєкт має фінансуватися. І от є механізми, вже напрацьовані, вже Європа по цьому шляху. Якщо коротко, як поляки визначають? Поляки це роблять, у них є електронне голосування, і там за допомогою IP-адресу з одного комп'ютеру можна проголосувати один раз, і таким чином той проєкт, який набирає більше голосів, той і фінансується. Там є програмне забезпечення. От. В цьому році, ну я не знаю, я думаю, що ми попрацюємо над цим, у нас ще є час. Я думаю, що все ж таки ми спробуємо в цьому році якісь кошти виділити на те, щоб, ну, хоча б перше раз, як пробний м'яч кинути, подивитися, як ми зможемо спрацювати в цьому напрямку, бо для нас це абсолютно новий досвід, абсолютно невідомий досвід. І є навіть ті ж самі поляки кажуть про те, що є такі проблеми, з якими вони стикнулися, що в
перші роки громада не змогла цього зробити. Нібито хочемо-хочемо, а коли доходить справа до того, що освоїте, візьміть і зробіть. От вам кошти, візьміть своїми руками, посадіть квіти або збудуйте той майданчик. А тут все наші хотілки і закінчується. Да? Бо ми звикли, що краще хай там хтось робить, а я потім прокритикую ці моменти. Да? То в цьому сенсі, звичайно, я двома руками за, для те, щоб ми такі положення розробили і спробували на 16-й рік якісь закласти кошти, попробуємо, як це дійсно спрацює чи не спрацює. А що стосується загалом бюджету, то сьогодні про перспективи бюджету говорити дуже завчасно, бо сьогодні йде у нас територіальна адміністративна реформа, і ви знаєте, що на сьогоднішній момент ми проговорюємо дві територіальні громади. Ну, Піщанська селищна рада, вона вже у нас в бюджетних розрахунках існує, а Красносільська селищна рада, вона ще у нас в проєкті. Сьогодні до мене особисто надійшли вже пропозиції від Шпилівської селищної ради, а також від Стецьківської селищної ради, і цей ще процес, я думаю, буде тривати. Ну, от, і виходячи з цього, я думаю, що ми стикнемося з тією самою проблемою ще попередньому році, коли ми будемо приймати бюджет вже в останній день, да, вже не дуже заглядаючи в ці цифри, в це наповнення, видатки, дохідна частина. Але можна, Тетяна Петровна. От, я застерігаю, що такий процес може відбуватися. Безусловно. Бо, розумієте, до 15 жовтня вже ми маємо чітко знати, да, які у нас будуть доходи і видатки. А якщо ми ще в процесі приєднання територіальних громад знаходимося, да, де та Шпилівка, Стецьківка, там 5 тисяч населення, там, там 1200, там 1500 осіб населення, і видатки, і дохід. Ну, тобто цей бюджетний рік буде не набагато простіший, прозоріший, то я думаю, буде, але, ну, скажімо так, вимоги, які сьогодні ставлять нам громадські експерти і громадяни по розподілу видатків, то тут, можливо, звичайно ж, ми стикнемося з тими проблемами, які були попереднього року. Угу. Ну, ми будемо слідкувати, власне, за подальшими процесами, в тому числі в питаннях бюджету, оскільки, принаймні, я думаю, як і наші глядачі сьогодні розібралися набагато краще в питаннях бюджету. Я дякую вам за дуже відкриті і зрозумілі відповіді. У нас сьогодні в гостях в програмі «Діалог влади і громади» були Юлія Слободяник, член громадської спиртної комісії профільної з досить великою назвою, яка займається багатьма питаннями бюджетними і фінансовими. От, Віктор Анатолійович Бобуренко, експерт Центру політичних студій та аналітики, і Тетяна Петрівна Гончаренко, секретар Сумської міської ради. Ще раз дякую вам за участь. Слідкуйте за новинами на офіційному сайті Сумського обласного телебачення tv.sumy.ua. Залишайтеся в ефірі обласного.